Бачив я у сні сади, ріки чистої води і майбутнє. Будуть друзі всі мої, і Спасителем горі там присутні. Синє небо, блакитна даль, там не панує смуток і печаль, там радість щира, і Дух Святий дарує спокій. Синє небо, блакитна даль, де не панує смуток і печаль, де радість щира, і Дух Святий дарує спокій. Скільки щастя у очах і любові у серцях буде в небі. Кличе нас Господь туди, де немає зла й біди, всіх до себе. Синє є небо, блакитна даль, там не панує смуток і печаль, там радість щира, і Дух Святий дарує спокій. Синє є небо, блакитна даль, там не панує смуток і печаль, де радість щира, і Дух Святий дарує спокій. Де радість щира, і Дух Святий дарує спокій. Сейчас мне будет приятно представить еще одного человечка. Мы слышали когда-то, несколько лет назад были зеленые человечки. Это просто удивительные человечки. Удивительные. Хотел бы представить Елизея, фамилия Гонзалес. Что же это за удивительный человечек? Можете подойти сюда. Доктор теологии ранней христианской церкви. То есть все, что вас интересует времен Иисуса Христа, апостолов и после апостолов, это считается ранняя христианская церковь. Это доктор, который защитил докторскую диссертацию, написал работу. Что еще? 2 раза магистр. То есть один раз магистр и другой раз магистр. Да. В чем же он, в каких исследованиях, в каких направлениях? В сфере богословия и в сфере истории церкви. Международный лектор, который читает лекции не один раз в Украине, в Америке, в Азии, ну и у себя, конечно, на родине. Чем отличается Гонзалес? Интересно о том, что сложные вещи, очень сложные вещи, умеет говорить просто и доступно. Есть люди, которые простые вещи говорят так, что ничего не поймешь, да? Ну и таких людей немало. Это человек, который умеет говорить просто о сложном. Уверен в том, что Бог его позвал, призвал на это служение. Почему? Оставил прежнее место работы. Где он работал? Или кем он работал? Работал он, прежнее место работы, отвечал за набор кадров для международных
корпораций. Получил новое образование и стал миссионером, проповедником. И вот его жизненный опыт и полученные знания, он будет ими делиться сегодня с нами и не только сегодня. Поэтому приветствуем Гонзалеса, который будет говорить. Добрый вечер, дорогие друзья. I was in Cherkasy for the first time with my friend Dr. Philip Rodionov 9 years ago. Первый раз, когда я посетил Черкассы, это было 9 лет назад вместе с моим другом Филиппом. And since then, this is my 9th time to Ukraine. И с тех пор это мой 9-й визит в Украину. But it was in Cherkasy that I first felt the warmth of the Ukrainian people. Но впервые теплоту украинских людей я почувствовал именно в Черкасах. And that is why I have returned to Ukraine so many times. И именно поэтому я столько раз уже возвращался в Украину. So the city of Cherkasy has a special place in my heart. Поэтому город Черкассы занимает особое место в моем сердце. Now, because we are in Ukraine, I'm going to ask Natalia to please interpret into Ukrainian. И поскольку мы с вами все находимся в Украине, я буду просить Наталью, то есть меня, переводить на украинский язык. Спасибо. Я говорит мало по-русски, но ничего украински. Понятно. Okay. Before each of my presentations, I want to have a little segment on archaeology. Перед кожною своєю презентацією я би хотів говорити трошечки про археологію. To illustrate what archaeologists are discovering about the world of the Bible. Для того, щоб показати вам, що відкривають нового археологи у світі Біблії. And to show how the Bible is a book that we can rely on for true facts. І щоб показати вам, що Біблія є тією книгою, на яку ми можемо покладатися, яка дає нам правдиві факти. Now, in the Old Testament of the Bible, we find this text. І у Старому Заповіті Біблії ми знаходимо такий вірш. This in Russian. Ага. Не давайте впредь народу соломы для делания кирпича, как вчера и третьего дня. Пусть они сами ходят и собирают себе солому. This is talking about the Pharaoh, the king of Egypt. Це історія про фараона Єгипту. And this is a statue of one of the greatest of the pharaohs, Ramses II. I'm sorry. This, Що у нас зображення? Oh. Sorry, excuse me. Зараз ми вирішимо деякі проблеми. Ви зможете побачити статую Рамсеса. Отже, перед вами Рамсес II. Yes. Now, he liked to make statues of himself looking very handsome. Він дуже любив, коли робили його статуї, де він виглядав надзвичайно гарним. When I was in Cherkasy 9 years ago, I was more handsome even than I am today. І коли я був 9 років тому назад в Черкасах, я був набагато гарнішим, ніж я є сьогодні. Then I didn't have a beard. Тоді в мене не було ще бороди. And before I came to Ukraine, a few days ago, I said to my wife, look, my beard has more and more white. І перед тим, як я їхав в Україну, я сказала до своєї дружини, глянь, на моїй бороді все більше і більше білого кольору з'являється. And she said, she's a good wife. She said, it means that you are wiser, my love. Вона дуже хороша дружина, вона мені сказала, знаєте що? Це означає, що ти стаєш ще розумнішим. Now we know that Ramses II didn't look like his statue. Але що ми ще знаємо, що Рамсес II не виглядав насправді таким, як його виглядають статуї. In fact, he looked like this. Насправді він виглядав ось так. The reason why we know and why scientists have been able to recreate this image of one of the greatest kings of the world is this. Причина, чому ми знаємо тепер, як виглядав цей один з найбільших, найвідоміших царів, управлінців світу, ось в чому причина. It's because we have his mummy. Тому що в нас є його мумія. So if you don't want to see his mummy, please close your eyes now. Тому якщо зараз ви не хочете бачити його мумію, будь ласка, закрийте очі.
Oh, well, here he is. Ось вона виглядає так. And I saw him in the Cairo Museum in Egypt. І насправді я бачив її, цю мумію в Єгипті, в музеї. And he built and decorated great temples. He built and decorated great temples. Він збудував і здекорував такі храми. This is his great temple at Luxor. Цей відомий великий храм знаходиться в Люксорі. And originally it looked like this. Beautiful. І спочатку він виглядав ось так, гарний дуже. Now, everybody likes to look at mummies, but who likes to look at bricks? Всім подобається дивитися на мумії, а кому подобається дивитися на кирпіч? In fact, before this presentation, someone said to me, "Oh, you're not going to show them a brick, are you?" І перед тим, як я цю презентацію збираюся показати, дехто мені сказав, ти збираєшся їм кирпіч показати, цеглу? That was Philip. Це Філіп мені сказав. And I said, yes, I am, because this is a very important brick. Я сказав, так, я збираюся показати їм це, тому що це дуже важлива цегла. It's so important that it's in a museum. Вона настільки важлива, що вона навіть в музеї поміщена. See, here is a brick, and who can guess what materials it is made from? Отже, перед вами цеглина. Хто відгадає, з яких матеріалів вона була зроблена? Yes, mud and straw. And we know from what time of history in Egypt this brick is from. Так, і там ще й використовувалася солома. І ми навіть знаємо, з якого періоду історії ця цегла до нас дійшла. Because stamped on it is the name of the pharaoh. Тому що марка, яка відпечаток, який там є, печатка, належить фараону. And here is his name. І ось його ім'я. And if you could read Egyptian hieroglyphics, you would see that it says Ramses II. І якщо ви вмієте читати мовою Єгипту, ви б прочитали Рамзес II. So you see, even in the simple things like bricks, Отже, ви бачите, навіть в простих речах, таких як цегла, they teach us that the simple descriptions of the Bible, even they are true. ми можемо бачити, що основні принципи Біблії, не тільки якісь дрібнички, вони також є правдою. And from the time of this Pharaoh, close to the time of Moses, І час, в який жив цей фараон, був дуже близьким до часу, в який жив Мойсей. they certainly made bricks with mud and straw. І в той період справді робили цеглу з глини та соломи. Now, my main topic is the amazing man of prophecy. Отже, моєю темою є чудовий чоловік з пророцтв. Now, who can tell me who this man is? Хто мені скаже, хто знаходиться тут у нас на зображенні? Nostradamus. See, even just by looking at that picture, you know it's Nostradamus. He's a very amazing man. І просто навіть глянувши на це зображення, ви можете просто сказати, відповісти, що це є такий чудовий чоловік, як Нострадамус. He was born in France in 1503. Він народився у Франції в 1503 році. He is said to have made 946 predictions about the future. Кажуть, що він зробив 946 передбачень за весь своє життя. But you know, only approximately 70 of his predictions are thought to have had any kind of fulfillment. Але знаєте, з цієї кількості передбачень насправді приблизно 70 лише виконалися, бо хоча б наблизились до виконання. That's less than 7%. Це Less than 7. Це менше навіть ніж 7%. And even that 7% is highly controversial. І навіть ці 7% вони такі зовсім невірні, можна ще спорити стосовно цього. But the amazing man of prophecy is not Nostradamus. Але чудовий чоловік пророцтва – це не Нострадамус. The amazing man of prophecy is the subject of prophecy. Чудовий чоловік пророцтва – це він був суб'єктом пророцтва. So here are just a few prophecies that were made about this amazing man between 500 and 1,000 years before he was born. Отже, зараз ми бачимо лише деякі з тих пророцтв, які були зроблені за 5000 років до його народження. The first one was that he would be born in a place called Bethlehem. Перше таке пророцтво про те, що він був народжений в місті Вифлеєм. І
И ты, Вифлеем Ефрафа, мал ли ты между тысячами иудинами? Из тебя произойдет мне тот, который должен быть владыкой в Израиле, которого происхождение изначала от дней вечных. Can a person choose the place where they are born? Чи може людина обрати місце, в якому їй народитися? Hands up if you chose. Підніміть руку, якщо ви зробили це в своєму житті, якщо ви вибрали це Once місце. I asked this question in another city in Ukraine last year, I think in Poltava, and someone put up their hand. Ви знаєте, в минулому році, здається, в Полтаві я поставила це запитання, одна людина підняла руку. A truly amazing person. Точно чудова людина, чудернацька. And here is a second prophecy. Ось ще одне пророцтво. «И скажу им, если угодно вам, то дайте мне плату мою, если же нет, не давайте». И они отвесят в уплату мне 30 сребреников. So this man would be considered to be worth 30 pieces of silver. Отже, цей чоловік, як передбачалось, буде оцінений в ціну 30 срібників. In fact, he was betrayed for that sum. Насправді він був за цю суму зраджений. And here is a third prophecy. И перед нами третье пророцтво. «Ибо псы окружили меня, скопище злых обступило меня, пронзили руки мои и ноги мои». And this prophecy talked about how the amazing man would die. І це пророцтво каже про те, як ця чудова людина мала померти. The next prophecy records the exact words that were spoken to mock him at his death. І наступне пророцтво каже нам про конкретно точні слова, які мали бути сказані перед його смертю. «Все видящие меня ругаются надо мною, говорят устами, кивая головою. Он уповал на Господа, пусть избавит его, пусть спасет, если он угоден ему». Can a person determine or decide beforehand the exact words that will be said to him? Чи може At his людина death. передбачити наперед ті слова, які їй скажуть під час її смерті? Then we also have a prophecy of what would happen to his clothes. Також було пророцтво навіть про те, що мало трапитися з його одягом. «Ділять різы мои между собою, и об одежде моей бросают жребий». And then there was a prophecy that he would not stay in death, but he would rise from the grave. Більше того, існувало пророцтво, яке казало про те, що він не залишиться мертвим, а воскресне. «Ибо ты не оставишь души моей в аде, и не дашь святому твоему видеть тление». So who is he? Who is the amazing man of prophecy? І так, хто ж цей чоловік, чудовий чоловік пророцтва? It's Jesus Christ. Це Ісус Христос. So some people say, well, yes, that's very interesting, but these prophecies were written afterwards, after the life of Jesus. Деякі люди вірять в те, або стверджують те, що ці пророцтва насправді були написані після його народження. They used to say that in the past. Е, They used to say those things in the past. Вони не кажуть про те, що ці слова не були сказані опісля того, як це все трапилось. But they don't say them anymore. But they don't say them anymore. Але що таких людей